З грудня 2018 року фракція «Народного фронту» закликає створити тимчасову слідчу комісію нашим парламентом для розслідування втручання Російської Федерації у внутрішньополітичні виборчі процеси нашої держави. На жаль, ми бачимо певну нерішучість від наших колег народних депутатів, окрім фракції «Самопомочі», яка вже надала кандидатуру для участі в цій ТСК. Ми бачили бажання також наших партнерів по коаліції блоку Петра Порошенка. Вчора був заклик проводити розслідування, скажімо, нечесного виборчого процесу, скажімо так, певними кандидатами в президенти. Тому ми знову ж закликаємо об'єднати всі наші зусилля, щоб в одній ТСК ми почали першим пунктом розглядати втручання Російської Федерації, представників Російської Федерації, кума Путіна, зокрема, в інформаційний, політичний процес, який відбувається зараз в Україні. Тому що саме завдяки прямому, безпосередньому втручанню Російської Федерації ми маємо маніпуляції, фейки, вкиди, фінансування певних процесів в Україні задля збурення нашого населення, задля дестабілізації політичних процесів в нашій державі. Тому цілком доречно було б першим пунктом розглянути втручання Російської Федерації у внутрішні справи України. По-друге, чи не є впливом Російської Федерації у діяльність передвиборчих кампаній певних кандидатів президента України. І я думаю, що та рішучість, якою певні кандидати або політичні сили закликають до створення ТСК, має вилитись саме в направлення своїх представників від політичних сил до ТСК, яку вимагає створити Народний фронт. А щодо певних опозиціонерів, які закликають до честі, але за звичкою переходять до вживання фені в стінах парламенту, я хочу сказати, що ваші намагання збурити суспільство не приведуть ані до чого, аніж до вашої поразки. Так як ви гнобили, корумпували і руйнували нашу країну, вам не дасть цього робити вже ніхто. Тому зупиніть свої безглузді спроби і займайтесь тим, чим має займатися народний депутат, а саме державотворенням, а не руйнуванням.